У Маріуполі підрядник не добудував шкільні спортивні майданчики. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «М-спорт» Едуард Мельник. Він уточнив вартість 6 майданчиків – це 67 мільйонів гривень. На тепер завершені роботи з облаштування половини. Також він додав, що підрядник отримав аванс у розмірі 4 мільйонів гривень. Це територія загальноосвітньої школи номер 4. Замість міні-футбольного поля зі штучним покриттям – розритий котлован. А на місці мультиспортивного майданчику і комплексу тренажерів росте трава. Як розповідають місцеві жителі, до будівництва спортмайданчика підрядник взявся минулоріч у листопаді. Ми ще дивилися, що перед Новим роком вони починають це все робити. В'їхали, все це розрили. Привозили какие-то материалы, то есть мы обнадежили, ждали первому, там, к маю обещали это все сделать. И тут наше удивление, когда раз это все повывозили, оставили этот нам бедлам и ничего не осталось. Ну, конечно, детям это очень нужно, потому что дети то на кирпичах сидят, то на каких-то лавочках этих сидят, им нужно чем-то заниматься, бегать активно. Жить. Подібна ситуація і в 42-й школі Кальмюського району. Тут роботи з будівництва спортивного майданчика підрядник припинив на початку березня, каже завгосп школи Ольга Злобіна. Як нам можна починати учебний рік і як проводити уроки фізкультури? У нас тільки одне футбольне поле, ну і спортзал, який теж потребує ремонту. Як будуть діти ходити в школу, опять же, через ці, у нас тут проход, і тут в основному от наші ученики живуть здесь квартала і далі поселок. От вони будуть проходити, а там у них шлак, вырванные бордюры, песок уже жители разворовали, можно сказать, потому что, ну, но бесхозно. Да, сторожа наблюдают, но это все-таки не усмотришь. Як розповідає директор комунального підприємства «М-спорт» Едуард Мельник, цей підрядник загалом отримав замовлення на будівництво 6 спортмайданчиків. Ми зараз будемо з ними розторгати договор, но будемо переподавати в Прозоро по 4 школам, там роботи більш-менш, ну, хотя бы процентов, возможно, на 30 они выполнены, то есть там еще есть шанс в этом году их закончить. И мы будем стараться всеми силами это сделать. Ну вот Оша 4, Оша 5, ну здесь без вариантов, скорее всего, это перенесется на следующий год. За словами Едуарда Мельника, на підрядника, який не збудував шкільні спортмайданчики, в зазначений термін міське управління капітального будівництва позиватиметься до суду. Якщо було підписано акти, у яких було зазначено, у який строк мають бути виконані роботи, але той самий підрядник не виконав роботи у вчасний строк, то таке діяння має ознаки кримінального провадження, саме за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України. Це службове підроблення. Санкція цієї статті передбачає від накладання штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Нам вдалося зв'язатися з субпідрядником, який під керівництвом фірми ПБК «Класік» займався будівництвом шкільних спортивних майданчиків. Назвати своє прізвище та надати світлину чоловік відмовився. З нами не розчитали, а стали вдовжні. Ми ще свої деньги вложили в роботу. Ми перестали з ними сотрудничати. Ми на сьогоднішній день чекаємо рішення владельця фірми. Обіцяю, з нами розчитали. Якщо ми не отримаємо до кінця сентября ответ, то ми будемо подробно. Якщо б нам виділили ту суму, яка ізначально обговорена була, і не ми решали, ну, то есть, вернее, не ПБК «Классик» принимал решение, как это делать, то есть, как бы, а согласовывалось напрямую, например, между нами и ФУКСом, то эти площадки будут закончены до нового года. Зв'язатися з фірмою-підрядником будівельної компанії «Класік» журналістам поки не вдалося. Інна Лобанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.